Здравствуйте, мене звати Сергій Прісович Турхецький. Я доцент кафедри журналістики Національного університету Острозька академія. І ми в стінах Національного університету Острозька академія продовжуємо відеолекції, курс відеолекцій про те, яким чином інформаційно, безпеково впливає на нас воєнний стан, запроваджений в Україні. І сьогодні ми поговоримо про фейки вже на прикладах, про те, яким чином вони поширюються в соцмережах, які їхні особливості і, власне, як їх визначити і як цьому протидіяти. Отже, фейки в соціальних мережах і реакція на воєнний стан. Фейки, насамперед, треба зрозуміти, що не мають зараз кордонів. І через мережу Viber, і через мережу WhatsApp, через Telegram, ну, зокрема, це через Viber, і потім через SMS-розсилки. Чи не, ще не введений був офіційно воєнний стан, а вже мешканці Сумської області отримували SMS нібито від військкомату про мобілізацію, про те, що необхідно з'явитися їм туди-то для проходження військової служби, що було спростовано нашим Міністерством оборони, але перед вами, нами є така цікава картинка, це те, що вже і в східних частині Польщі навіть розповсюджувалися подібні СМС, які закликали чи наказували, скоріш, навіть чоловікам від там 20 до 40 років призовного віку з'явитись до Гміни, десь до влади, да, для того, щоб очевидно, і було вказана причина, що в зв'язку з воєнним станом в Україні. Що ж, про це треба розуміти, фейки сьогодні не мають кордонів ні областей, відповідно, ні тих областей, 10, в яких введено воєнний стан, і інших, яких не введено, і навіть вони не вважають, не сприймають на кордони, власне. І зрозуміло, що наші польські колеги відразу тут визначились і, бачите, спростували, спрацювали спільно з українською стороною, вказали, що це все є абсолютним фейком. Типовий, один із перших фейків, він посилається, коли ми говорили з вами спочатку про теоретичні основи фейку, ми говорили про те, що дуже часто вони посилаються, такою ознакою фейку є те, що він посилається на неназвані джерела або взагалі немає джерела. Да? В даному випадку ми говоримо, що тільки що позвонив в дві воїнські часті, розмовляв з двома полковниками, і вони там далі вже йдеться там абсолютна неправда, йдеться про те, що вони от розповіли цій людині. Ми бачимо, це скрін із Вайбера, да? Тобто це таке приходить по телефону до людини, людина дуже швидко може це поширити далі, дуже швидко таке поширюється через батьківські групи, через групи продажів, там різноманітні групи, які є, де люди об'єднуються і спілкуються в колективах. І швидкість дуже надзвичайно велика поширення такого фейку, тому що він за день може обійти всю Україну, та навіть за якусь там годину. Залежить від того, наскільки шокуючі якісь дані мають бути там. Ну, тут в даному випадку в цьому йдеться про те, що буде запроваджено насправді військовий стан в Україні до 2785 року. Ось, що є, ну, вже не такою абсолютною, да, неправдою, невимірювальною для звичайної людини одиницею. Але тут міститься теж ключова така фраза, яка, очевидно, має налякати дуже багатьох наших співгромадян, це про те, що алкоголь до Нового року буде заборонено продавати. І, можливо, саме це, а навіть не введення воєнного стану, ну, дуже сильно має за задумом тих, хто створив цей фейк, вплинути на людей. Можна було б розглядати це як жарт, але, бачите, тут йде така тонка психологічна маніпуляція, тому що говориться, що розмовляв із двома полковниками. Тобто не тільки з одним, але й з другим. І це ніби як два незалежних джерела, правда, не названі, і невідомо, чи є ті полковники в житті, вони щось сказали.
На це, власне, наші соцмережі вже відреагували відповідно такими фотожабами, мемами. Як ви бачите, це героїня із фільму, да, радянського фільму. Іван Васильович міняє професію, яка із захопленням розповідає, що щойно, ну, так би. Ці героїні, ці фотожаби, із захопленням розповідає, що щойно розмовляла із двома полковниками, і, власне, з гумором сприймають українці ці фейки, і це дуже добре, тому що гумор – це є одна із зброї для фейків і взагалі для будь-якої інформаційної агресії. Чому? Тому що людина без критичного мислення не може мати почуття гумору. Да? Тобто гумор є ознака такого вищого інтелекту, ознака критичного мислення, критичного сприйняття інформації, і відповідно дуже приємно, що миттєва реакція соцмереж на подібного роду фейки. Але можливі ті, хто створював іде ці фейки, він іде по певним таким лекалам. Одна із таких спроб зробити фейк – це створення підробного документу. Ну, зокрема, ось що ми маємо, наказ нібито міністра оборони України від вже буквально 27-21, ну, в цих днів листопада 18-го року, номер 219, про власне, про затвердження інструкції з експлуатації автомобільної техніки Збройних сил України, але, зрештою, тут не йдеться про інструкцію ніяку, немає додатку, там, що ця інструкція, а тут говориться про те, що у випадку воєнного стану службовці, військовослужбовці Збройних сил України мають право брати автомобілі на іноземній реєстрації собі в користування, та, там, ну, для військових потреб, ну, тобто так звані євробляхи. Використовувати міністр оборони, підпис, чогось затертий прізвище міністра оборони, таке враження, що ніхто не знає, хто в нас міністр оборони, да, чи якось там приховано. І це було прикро те, що це появилося буквально в перші дні, ще тільки до запровадження навіть військового стану, воєнного стану, і поширювали цю інформацію, на жаль, досить серйозні люди, там голови ОТГ, депутати місцевих рівнів, науковці, і це викликало таку, ну, занепокоєння, да? Тому що, власне, в нашій лабораторії медіаграмотності ми розібрали цей наказ, виявилося, що він дійсно фейковий, тому що пізніше поступила вже реакція самого Міністерства оборони, можете зайти на сайт і знайти там офіційну відповідь на ці звинувачення, абсолютно непереконливі, але тут є деякі елементи цього наказу, які вказують на його фейковість, зокрема номер 219, хоча ми можемо зайти на сайт, знову ж таки, міністерство, і побачити, що там вже накази від 500-го номеру йдуть. Ми можемо визначити, що форма такого наказу не відповідає взагалі формі, яка прийнята в Міністерстві оборони. Низка стилістичних, орфографічних помилок, і це вказує також на якусь недбалість при створенні цього документу. Низка документознавчих, да, помилок, тому що якщо наказ йде про затвердження інструкції, то десь тут має бути ця інструкція, або, в крайній мірі, вказано додаток. Має бути вказаний виконавець, тому що міністр зазвичай не готує всіх документів, він не може просто фізично готувати, він лише підписує. Тут мають бути і візи інших керівників відповідних підрозділів. Ну, і так далі, можна проходити далі. Вже можемо сказати, що цей фейк вдало і вчасно спростований. І ясно, що він був розрахований на те, що наші люди підігріті оцими зараз останніми подіями із розмитненням автомобілів на іноземній реєстрації будуть обурюватися неіснуючій проблемі.
З цього приводу поступила знову ж таки реакція, гумористична реакція соцмереж, тому що появився такий пост, максимальний репост, дзвонив полковник, казав, що прийшла телеграма, і в зв'язку з введенням воєнного стану реквізуються в населення всі плавзасоби, в тому числі надувні човни з моторами. Питання, чому не забираєте яхти в олігархів, а забираєте в простого народу те, що люди руками відкладали. Поширюю, щоб всі знали правду. Це, власне, така реакція в людини підготовленої може викликати тільки сміх, зрозуміло, але оскільки вона поширювалася і за характером її поширення, можна було передбачити, що багато людей сприймали її серйозно. Знову ж таки, які ознаки цього фейку? Те, що перше, вказується неназване, да, джерело, якийсь полковник, телеграма подається, ну тут посилання на якийсь неіснуючий документ, існування якого важко перевірити, а далі говориться про те, що, ну, в нас же ж є претензії до влади, да, претензії до президента, ну це зрозуміло, в демократичному суспільстві будь-якому таке є, і тут експлуатується ще й це. Тобто, бачите, чого ж в олігархів не забираєте, а в нас там човен такий надувний забираєте. Потім появився навіть там вже мем, інтернет-мем про те, що будуть забирати навіть качечки надувні у дітей, які хочуть там купатися в ванні. Ну, зрозуміло, це вже доведення до абсурду. До речі, доведення до абсурду є одним також із методів, непоганих методів протидії фейків. Ну, і ми маємо навіть маркетингову реакцію деяких там продавців, виробників солі. Бачите, вони навіть вже підготовили такі спеціальні сумки для тих, хто, піддаючись паніці і запровадження воєнного стану, кидається в продмаги для того, щоб скупити сіль і сірники. І тут написано там «Гриби, сірники, запалюй паніку». Ну, і відповідно, сіль та гречку, купуй на всі гроші сіль та гречку. Ну, ось, з одної сторони, такий ніби і гумор, але як ми бачимо, як показують, власне, зараз наші медіа, показує певний аналіз, ну, такого масових істерії щодо закупівлі сірників, солі, гречки ми поки що не спостерігаємо. Знову ж таки, в чому мета, да, посіяти якусь цю паніку, це ясно, що це спричиняє цілком реальні економічні проблеми. Це може спричинити нестачу тих чи інших товарів, це ясно, що буде зростання недовольства. Ну і це, звісно, використовується в інформаційних війнах тими, хто їх продукує. Ну і з цього приводу українці вже, українські соцмережі, скажімо так, не такі кволі, як були в 2014 році, коли ми були повністю піддані впливу іноземних, да, соцмереж, вкидів, фейків. Зараз українські соцмережі навіть агресивно, скажімо так, на іронії, близькі до сарказму, реагують на можливі навіть не ще не існуючі, але можливі вигадки, там, наприклад, російської пропагандистської машини. Ось користувач пише, якщо хто зібрався на 7-й кілометр, це в Одесі, це користувач з Одеси, їхати не стоїть, воєнна поліція оцепляє ринок і забирає всіх на трудову повинність. Ну і там далі йде в коментарях так само такі, ясно, що жартівливі коментарі, так, я тільки що оттуда вернувся і так далі. Але я розумію, що людині не підготовлені, тому самому навіть російському пересічному якомусь громадянину, який, голова якого забита пропагандистськими різними кліше, прочитавши таку інформацію від свого, то це реальний товариш із Одеси, ну, в нього можуть виникнути якісь такі дуже нездорові відчуття, да? Ось фотографія також, яка з'явилася із цього роду. Ця іронія вже близька така до сарказму, до такого агресивна іронія.
А це, ви бачите, підпис тут був, що це метро в Одесі, це запроваджено воєнний стан. І от ми бачимо в цьому в одеському метро їдуть танки на якійсь залізничній платформі. Ну, питання в тому, чи є в Одесі метро, і чи там дійсно ця фотографія зроблена в Одесі і саме в ці дні, це, звісно, питання, яке задає собі медіаграмотна людина, а, скажімо так, налякана пропагандою людина може сприйняти це за чисту монету. Зрозуміло, що це зроблено, ну, знову ж таки, авторами цього репостів з метою такої, да, ну, теж, напевно, довести до абсурду, довести абсурдність різних пропагандистських звинувачень України, показати, що насправді, ну, ми не відчуваємо якихось надзвичайних, да, таких мобілізаційних речей, але, ну, погодьтеся, для людини непідготовленої, яка побачить цю фотографію і скаже, вона потім побіжить, так само репостне і буде розказувати людям, що таке реально може відбуватися. Знаєте, час, коли нова хвиля, да, запроваджують якісь суспільно-політичні зміни, зокрема запровадження воєнного стану, вони кличуть до життя, коли оживають, да, старі фейки, навіть ті старі фейки, які раніше, ну, десь гуляли, але не мали такої популярності, зараз знову набули такої популярності. Так от, дуже, дуже популярності великої була наступний пост, який йде дуже багатьма зараз репостів має. Це во время воєнного положення водопровод буде поступати гідрогеномонооксид. Це страшний яд, він використовується в ядерних реакторах, в хімічних і біологічних лабораторіях. Ні один звісний очиститель не способен повністю очистити воду від цього хіміката. Попадання небольшого кількості хіміката в легкі грозить смертельним ісходом. Контакт з газообразною формою хіміката приводить к сильним ожогам і так далі, і так далі. Передайте друзям і близьким, це не шутки. Я бачив дійсно, коли люди серйозно, абсолютно постили це все справу. І, ну, вся справа в тому просто, що, да, як ви розумієте, що дігідрогеномонооксид – це всього-навсього H2O, це формула, це ще одна назва води. І дійсно, ці всі, дійсно, якщо вода потрапляє в легені, вона викликає погані наслідки. Дійсно, якщо ми з парою взаємодіємо, то можемо отримати опіки. І дійсно, вода застосовується в ядерних реакторах. І дійсно, від води воду очистити неможливо. Ну, але це гуляє. І знову ж таки, знаєте, вже забувається навіть те, чого ти налякався, але це відчуття страху, воно зберігається. І це, очевидно, ну, один із негативних таких характерів цього фейку, з одної сторони, гумористичного і, скажімо так, просвітницького, да, показати, яким чином все-таки на пустому місці робиться якийсь переляк, але, з іншої сторони, час от якраз таких суспільно-політичних потрясінь, такі фейки, вони якраз потребують своєї, да, стають знову на порядок денний. Ну, коли оживають старі фейки, ось останнє із прикладів, це знову ж таки дуже часто 1 квітня, час від часу заходить якийсь американський авіаносець в порт Львова, ну, в даному випадку зайшов в порт Тернопільський військовий порт, зайшов на дозаправку американський авіаносець Рональд Рейган. І міститься фотографія. Зрозуміло, тут навіть важко щось, ну, довго пояснювати, що в Тернополі немає взагалі порту, а тут ще військовий порт, і що такого роду авіаносці зазвичай по обласних центрах України не з'являються. Що ж, тримайте голову прохолодною, сприймайте інформацію такою, як вона є, перевіряйте її, приєднуйтесь до нашої лабораторії медіаграмотності у Фейсбуці, і ми разом там опановуємо інструменти медіаграмотності. Цей запис був зроблений в Національному університеті Острозька академія. Я Сергій Штурхецький і кажу вам до побачення.